маска. Герб України. А как вы думаете, не будет никаких провокаций от влади? С такой кількістю людей. Матеріалу. Сподіваюсь, що а дострокові вибори в парламент ви розглядаєте як можливість для вас? Збільшити там кількість людей. Дострокові вибори в парламент сьогодні, це ми бачимо соцопитування. Це партія регіонів знову про владі. Тому спочатку українці повинні створити повноцінну платформу і повноцінне об'єднання пасіонарних українців для того, щоб мати тут серйозне і справді українське представництво. Дякуємо. Ми завершуємо. Нормально. Колона йде прямо, колона йде прямо. Ми повинні зараз чітко сказати всій країні, владі, елементарну просту формулу, без деталей, без нічого, просту формулу. Нема українського кордону, нема жодних виборів на Донбасі.